Всім привіт! Мене звати Олена. Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я розповім вам про властивості степеня з надуральним показником. Почнемо з першої. Якщо у вас є якийсь то вираз в степені n, і вам треба помножити на такий самий вираз, тільки в степені m, тоді ви пишете цей вираз, основу, а степені додаємо. Наприклад, у вас є x в 10 помножити на x в 20, то це буде x в степені 10 плюс 20, це буде x в 30. Або 2 в 12 помножити на 2 в 2, це буде 2 в степені 12 плюс 2, це буде 2 в 14. Перша властивість. Записали. Тепер друга властивість. Якщо у вас є а в степені n, і вам треба поділити на таке ж саме а, тільки з іншим степенем, то ви пишете а степені віднімаєте. Наприклад, x в 10 поділити на x в 2. Це буде x в степені 10 мінус 2, і це буде x в 8. Зрозуміли, так? Тут третя властивість. Якщо у вас є якийсь то вираз в степені n, і вам треба його піднести до степеня m. Тоді ви пишете цей вираз, а степені множите між собою. Наприклад, x в другій піднести до третього степеня. Це буде x в степені 2 помножити на 3, і це буде x в шостому степені. Це три основні властивості степеня з натуральним показником. Сьогодні ми з вами їх розібрали в цьому відео. Якщо відео було для вас корисним, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал і до наступного відео.